Вітаю вас, шановні наші телеглядачі! Сьогодні ми закцентуємо вашу увагу на творчості молодої співачки, випускниці Чернівецького училища мистецтв імені Сидора Воробкевича, заслуженої артистки України Марти Шпак. Виховувати у молоді почуття духовності і патріотизму, любові до всього українського – життєве кредо молодої співачки. Кажуть, що люди, котрі народилися в гірській місцевості, чисті душею і серцем, бо свою фізичну та духовну красу і силу черпають з народної криниці духовності. Бережуть пам'ять роду і свого народу, відроджують українські традиції, вірування, тобто обереги, залишені нам у спадок дідами-прадідами. Гуцульщина і Буковина – своєрідні чарівні перлини у веселковому різнобарві Карпат. В одному краї, на Бойківщині, народилася Марта, а в Буковинському краї чернівецька сцена стала своєрідним мистецьким трампліном у світ професійного визнання. Все зводилося до того, що я хочу страшенно бути на сцені, незалежно від того, скільки я переходила перипетій і як мені було важко чи легко. Але я розуміла, що без пісні я не зможу, не тільки тому, що от я хочу бути співачкою. Я відчувала щось більше в поєднанні з глядачем. От коли ти співаєш, кажуть, є така взаємна енергетика. І от, напевно, саме без тої взаємної енергетики, яку я відчуваю від людей співаючи, напевно, я би без неї не змогла жити. Заспіваймо пісню, браття, разом заспіваймо. Кожну хату, кожне серце, хай розвеселяємо. Хай почує Прикарпаття, хай співають гори. Сьогодні заслужена артистка України Марта Шпак живе і працює у Києві. Вона належить до тих співачок, котрі пройшли творче випробовування на багатьох пісенних конкурсах. У 2001-му Марта Шпак стала володарем третьої премії на фестивалі «Пісня серця», який відбувся у Львові і був присвячений приїзду на Україну Папи Римського Івана Павла ІІ. Я несу в люди... Хтось каже інтелігентну музику, хтось каже українську. Я не знаю, як скажуть критики, але я знаю, що це високодуховна пісня. Це однозначно розумні і повчальні, а деколи і до болю душевні тексти. І я надіюся, що я зможу оці сьогоднішні перипетії перетерпіти і все ж таки отаку от високодуховну, може з якоїсь сторони навіть скромну, але справжню українську і комерційну, і модну, і народну пісню вивести на високий щабель. Навіть не посмілюся сказати світової слави. Я дарую тобі свою ніжну любов, я дарую тобі щастя знову і знов, ніжний подих весни і краплинки роси. Я дарую тобі ніжний дотик коси. Погони, погони, погони офіцерські, погони, погони, розбили моє серце, погони, погони, погони золоті, завжди як зорі світять і вдень, і вночі. У 2005-му співачка стала провідною солісткою Державного академічного ансамблю пісні і танцю внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Марта Шпак є також акторкою поетичного театру «Мушля» та учасницею багатьох творчих проєктів, які реалізовує народний артист України Мар'ян Гаденко. Один з них – міжнародний дитячий телевізійний фестиваль «Пісенне джерело». У вінок дружби фестивалю і свою квітку вплела Марта Шпак,
А традиції, звичаї нашого народу їй по-особливому до душі. Вона, як збирачка фольклору, добре знає, що ще в прадавні часи господарі прикрашали оселю різнобарвним вінком запашних квітів, що символізував добробут родини, щастя і успіх. Сьогодні Марта Шпак часто згадує свій перший виступ і своє дитинство. Я пам'ятаю свій самий перший виступ, він був, напевно, більше, ніж конкурс, перемога в конкурсі. Була коляда, я колядувала, мені ще не було 5 рочків, я мала кошечок і казала такий вірш: «Я малий колядничок, дайте гроші в кулачок, не давайте копійки, бо порвуться кишеньки, а давайте паперові, бо ви газди гонорові». І коли я це сказала, таке маленьке дівчатко, зал страшенно вибухнув. І по сценарію концерту ми виходили в зал. І уявіть собі, я за тим кошиком йшла, люди всі встали, і мені кидали гроші за коляду. Я дуже сильно це пам'ятаю, бо ну, кожен артист мусить з чогось жити, він мусить мати гонорари, гроші, роботу, зарплату. Так? Тому, хто знає мою творчу долю, всі кажуть, в тебе з цим ніколи не буде проблем, бо вже твій перший виступ увінчався величезним фінансовим доходом. Марта хвилювалася за всіх діток-учасників фестивалю, підтримувала своїх маленьких бойків, адже ще з маличку була учасницею саме цього фольклорного зразкового ансамблю, а першою її вчителькою була мати Наталя Володимирівна Шпак, котра сьогодні керує дитячим колективом. У 4 рочки я привела в перший такий колектив і мою дочку, другу Ані, де вони дві співали, малесенькі, і так відтоді почали співати. І сьогодні вже, бачите, вона вже на такій великій сцені. І серце радується, і душа, що моя дочка вже сьогодні все-таки піднялася, хоча на якусь стежинку, на якусь вже сходинку, вірніше, такої, хоча, може, не великої ще слави, але вже є якась заслуга в цьому. І наші діти дуже тягнуться до неї. Навіть співають, стараються її пісні вивчити, вже такі сучасні, які вона вже пише для іменно для наших діточок. Перед виходом на сцену Марта давала професійні настанови і була впевнена, маленькі бойки будуть серед найкращих. Журавлина до У 2006 році Марта Шпак була удостоєна високого звання «Краща співачка Національного радіо України». Згодом разом з Сергієм Герою та рекординговою компанією «Атлантик» видала диск інтерпретації українських народних пісень «Осяяні». А наприкінці 2007-го з Андрієм Мілявським та ансамблем української народної музики «Через» розпочала роботу над створенням платівки «Бойківських співанок». Я нещодавно, до речі, випустила вже третю платівку, але абсолютно унікальний диск бойківської культури. Я разом із мамою збирала фольклорні латканки, коломийки, гаївки, щедрівки, веснянки. І абсолютно автентичному старовинному вигляді все це записала. Хто, як не ми, мусимо перш за все зберігати, збирати наш фольклор, бо фольклор – це величезне джерело нашої культури, де можна черпати і знання, і про медицину, і про математику, і про культуру, про все. Відтак, той фольклор, напевно, треба зберегти, його розвинути, ну і що головне – донести до людей. В нас родина вся одна, Україна дорога, чи то бойко, чи козак, чи гуцул, чи
Як підсумок першого етапу творчості, у 2008 році вийшов у світ перший альбом співачки «На світанку». Творча праця з дитинства і до досягнення заповітної мрії вивести українську пісню на світовий рівень визнання здійснилася. А я піду в світ широкий, що матусенька казала. Знайду волю, силу і долю, що земля подарувала. А я піду та й співати свою долю, розвивати. Я працюю і не тільки в Україні, але й за кордоном. І я бачу, яку силу має українська пісня. Є багато, наприклад, в Канаді, Монреалі, я була на фестивалі, то там тільки 40%, 60% українців з декілька тисячних аудиторій, і 40% із них представники інших націй, і французи, і всі-всі. Вони, можливо, не знають мови, але вони настільки душевно і так енергетично реагують на ці пісні, що я вірю, якраз ота от пісня, і є моє життя, і є оця енергетика, воно якось все поєднано. Напевно, я ще теоретично не можу сформувати правильне якесь правило, визначення, але я знаю, що справжня українська пісня це дуже величезне джерело енергії, позитивної. Темна нічка вже ясніє, скоро прийде ранок, а мені ти не повідав ще всіх обіцянок. Я потішуся тобою, але розумаю, якщо любиш, завтра прийдеш, а я подумаю. Буковина, буковинка, скагір полонин, пісня моя хай летить повсюди. Буковина, черніці, файна дівка на лиці, хто її побачить враз, полюбить. Багато поціновувачів творчості Марти Шпак та музичних критиків зауважують, що вона – співачка, котра володіє унікальним арсеналом жанрових можливостей – від автентики до найекстравагантніших стилів сучасної популярної музики. Здобула перемогу на численних всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях не тільки в Україні, але й в Угорщині, Польщі, Німеччині, Румунії і Сербії. Марта Шпак співпрацює з багатьма представниками сучасної української культури та мистецтв. Пише власні пісні і створює хореографічні композиції для своїх концертів. Її творчість – ніби ковток свіжого повітря, що відкриває всю красу душі українського народу, мови і народних цінностей. Виросла на метрах таких метрах української естради, як Ліля Сандулеса, як Мар'ян Гаденко, Ігор Білозір, Назар Яремчук. Я пам'ятаю дуже добре ці всі їхні пісні. Я росла на цій творчості, можливо, і тому я розумію зараз контраст і різницю сучасної культури. А сучасних митців, знаєте, важко сказати, зараз дуже різнопланова і різноманітна є музика, але я дуже поважаю Олега Скрипку, наприклад, за те, що він не тільки співає, не тільки рок пропагує український, але й попри це все вміє в нинішній непростий час робити такі масштабні, колосальні фестивалі, заходи, вечірки, навіть зараз за кордоном він же робить. Я вважаю, що нам всім треба брати з нього приклад, це дуже здорово. Марта часто замислюється над тим, як виховати у молоді почуття патріотизму, любові до свого краю.
до українського. Вона вважає, що її покликання – презентувати українську пісню в різних країнах світу, демонструючи її унікальне мистецтво. Розлетіли соколята, Україна така дуже багатогранна країна, і, наприклад, можна ж створити телевізійні ще більше канали, більш такого європейського масштабу, де можна, як ви кажете, робити українські передачі, сучасні, допускати молодих журналістів. Ну, ми знову повертаємося до тої теми, щоб українській молоді можна реалізуватися, вона повинна не тільки це знати, бо не всіх ми можемо навчити. Є країни, є регіони, є й області наші, які, можливо, не добре знають, бо їх не вчили, це ж не їхня вина. Вина, значить, системи держави або системи політики, яка перш за все повинна допомогти артистам, вчителям і всім нам комплексно робити, вчити людей. Ми хочемо, ми можемо, але одна людина, один в полі не воїн. Тому я вважаю, що воно все взаємопов'язано. І все ж таки нинішній такий яскравий політичний час, перш за все політики повинні звернути на це увагу і подати руку всім оцим людям, котрі це вже хочуть. А таких людей, повірте, дуже багато в Україні. І я перша, я готова. А ще співачка вважає, що музичними критиками мають бути тільки професіонали. Я навіть пережила такі ганебні моменти, коли мені на Майдані Незалежності вручали яйця. І це було. Спочатку я перемогла була, і так мене запрошували брати другий раз участь, але не допускали до фіналу, бо нібито я не ту пісню брала. Я знаю, що є два кінці в цьому. Є великий позитив, бо все ж таки деякі люди себе знаходять. І ми бачимо талантів, які десь там і, в принципі, можуть вирватися. А з іншої сторони, мені трошки шкода тих дітей, талановитих дітей, які туди попадають. Бо я часто бачу, що їх критикують не професіонали, і часто люди, які взагалі далекі від музики, від вокалу, від розуміння того, що вийти на сцену і заспівати – це є дуже важкий труд. За все, чого досягла в житті, Марта завдячує своїй рідній перлині Карпат, землі, де народилася. Бо жити в такому краї смирикових лісів і високих гір, і не співати просто неможливо. Кожного, хто загостить на Буковину і на Гуцульщину, у веселково-гаптованій сорочці поведуть у глибину віків, у прадавню слов'янську землю. Змалку займалась вокалом, грою на фортепіано, баяні та хореографії в дитячій школі мистецтв. Але саме на Буковині розпочала свою сольну кар'єру. З великою любов'ю співачка згадує своє рідне Чернівецьке училище мистецтв імені Сидора Воробкевича. Буковинці, я можу тільки сказати, що я дуже люблю Буковину. Я горжуся тим, що навчалася в Чернівцях і що
в свій час мене на всіх конкурсах і фестивалях навіть не називали бойківчанкою, а називали буковинкою. Я горжуся тим, я впевнена, що ота енергетика творчості і якоїсь такої культури, яка є на Буковині, і яку і я змогла втілити в свою творчість, вона неповторна. Пишаємося нашою студенткою, заслуженою артисткою України Мартою Шпак. Вона і студенткою була неординарною особистістю. Завжди красива, гармонійна, завжди натхненна. З нею дуже приємно було працювати. Вона була солісткою, була задіяна в хореографічних композиціях «Хустка Довбуша», «Материнська молитва», «Барви Буковинського краю», мініатюра «Віра, надія, любов». Заняття хореографії допомогли їй бути природною на сцені, гармонійною, і допомогло тим розкрити образи, які вона створювала. Бажаємо Марточці натхненної праці, щасливої долі. Марта дуже любить місто Чернівці, яке також надихало її на творчість. Вона виступала з концертами у багатьох країнах світу, та де б не подорожувала, завжди хотілося повернутися на Україну, бо тут її земля, тут її коріння. Моя улюблена країна – це є Україна. Де би я не була, де би я не бачила, що би я не робила, і мені багато і пропонували людей залишатися за кордоном. Всюди гарно, ну, в Україні є щось таке, що, можливо, я навіть словами не зможу передати. Я страшенно люблю Україну. По-перше, тут дуже добрі люди, розумієте? Ми такі відкриті, у нас є це вміння спілкуватися, вміння подати руку, вміння пробачити навіть, порадити. Ну, як і українці, так і Україна. Пишається своєю вихованкою і викладач вокалу та композитор Оксана Кирилюк. Марта Шпак є для мене, мабуть, найяскравішим прикладом того, як велика працелюбність, талант і непідкупна душевна щирість творить чудеса. Я пам'ятаю, як 16-річна дівчина прийшла до мене на прослуховування з широко відкритими такими яскравими, дуже щирими очима, проста, невимушена і з чудовими вокальними здібностями. Вона з простої перегінської сім'ї, де мати – звичайно вчителька музики, а тато – простий роботяга. Крім таланту і оцеї такої неприродньої такої душевної щирості, в неї за душею не було, ну, чесно кажучи, ні коп'я. Вони не могли їй предоставити якихось таких статків, не могли їй чогось такого дати, що на той час вже мали багато дітей, які тут починали якусь творчу кар'єру в Чернівцях. Але основне, що вона мала, це талант і непідкупну щирість. Закінчивши з відзнакою наше Чернівецьке училище мистецтв, вона поступила до Державної академії керівних кадрів культури України, до речі, яке теж закінчила з відзнакою. І вже живучи там, вона ніколи не втрачала можливості приїхати до Чернівців, позайматися зі мною, записати пісню, або ж навіть попросити мене приїхати до Києва і записати, позайматися там. Це її працездатність, працелюбність мене завжди дуже дивувала. До речі, хочу сказати, що вона є великою гордістю Державної академії керівних кадрів культури України, тому що вона одна з перших випускників, яка отримала почесне звання заслуженого артиста. Попереджаючи думки скептиків, хочу сказати, що на мою власну думку, якраз вона може гідно, з честю, заслужено отримала це звання і гідно, з честю може носити його. Так, кажуть, що люди, котрі народилися в гірській місцевості, чисті душею і серцем, бо свою духовну красу черпають з народної криниці духовності, бережуть пам'ять роду і народу.
Якщо б усі люди об'єднали свої зусилля навколо культури і мистецтва, незалежно від посад, незалежно від політичних уподобань, то неодмінно були б однодумцями. А творчість найкращих збагачувала б скарбницю українського мистецтва, як збагачує її сьогодні народна артистка України Марта Шпак. У колекції сучасної інтерпретації традиційної української музики чергове поповнення, причому з дещо оновленою концепцією. Голос Марти Шпак має дуже цікаву особливість. Він якось нез'ясовано поєднує в собі минуле і сучасне. Він ніби рідний і водночас далекий. Так пишуть у своїх відгуках поціновувачі творчості співачки. Тому і спів плине ніби всередині музики, і незалежно від неї у власних берегах. Старайтеся більше концентрувати уваги на добрі, на позитиві, на гарній українській музиці, на добрих справах, на благочинних справах і на любові до своєї України. Без цього, без любові до своєї культури, нації, до своєї країни, я думаю, будь-яка людина не зможе в цій країні бути щасливою.